сумніваються, можете після концерту. І окрасою, окрасою нашого гурту. І, звичайно. На місце стань, кажу тобі. На місце стань. Окрасою нашого гурту є, звичайно, наші солісти. Справжні козаки, брати-близнюки. Михайло Нагорний і Віктор Тетеря, прошу. Ну, ви бачите, правда, як вони між собою подібні. Одне обличчя, як розрізнити? Де Михайло, де Тетеря, не ясно. Дуже просто, дивіться уважно. От той, що з пір'ям на голові. Михайло. Михайло. А без пір'я Тетеря. Молодий, ще не виросли. Ні, шановні друзі, ну це жарти, звичайно, але я вам скажу. Нас з вами доля, яка українця? По-перше, жити весело. Це добре. По-друге, довго. Щасливо і багато. За цей, хотів сказати, вип'ємо. Заспіваємо. Поїхали. Можна танцювати. Розігріться. Полюбили і пісню, і чарку, і харя.
кожен карто, бачиш, карта у мене пуста. Точилися коні, і не слабла рішуча рука. Кожна згадувань дуже багато, розливаючи хміль давнини. Тільки стаймо, що ми з вами, браття, за гроші веселих синів.